5 мільйонів гривень додатково виділили з міського бюджету на виплату щомісячної допомоги у 10 тисяч гривень власникам зруйнованого або непридатного для проживання житла внаслідок російських обстрілів. Таке рішення ухвалили депутати під час сесії Запорізької міськради. У 2024 році 389 осіб у нас отримали. На сьогоднішній день, на 1 серпня цього року, у нас вже отримавшів 392. Люди повертаються до міста Запоріжжя, і ми мусимо їм повністю все виплатити. На сьогоднішній день у нас недостача 5 мільйонів, які нам зараз виділили. Дякую. Це 392 власники, правильно? Так, це власники, власники, які є. Крім того, депутати ліквідували комунальну установу «Адміністрація з питань охорони здоров'я» та замість неї створили міський департамент з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення. Також підтримали і створення департаменту з питань ветеранської політики. Місто Запоріжжя стало першим містом, де створено департамент з питань ветеранської політики. Тішимось і віримо в хороші результати. Майже 30 мільйонів гривень виділили на проведення ремонтів у школах, де організовано або планується змішане навчання. Також депутати передбачили 10 мільйонів гривень на забезпечення харчування школярів пільгових категорій перших-четвертих класів. Ще 10 мільйонів гривень на ці цілі планують залучити від міжнародних партнерів. Дякую, рішення прийнято і дякую за таку одноголосну позицію. Крім того, депутати додатково спрямували 20 мільйонів гривень на утримання міських доріг. Зокрема, за ці гроші закуплять антиожилетні матеріали для посипки доріг взимку. А також збільшили фінансування поточного ремонту доріг на 38 мільйонів 600 тисяч гривень. Ще 1 мільйон 400 тисяч гривень направили на нанесення дорожньої розмітки.